Вітання глядачам «Конкурент ТВ», в ефірі проєкт «Прайм Тайм», в студії Дмитро Ураєв. Місцеве самоврядування в нинішніх умовах, воно здійснює свої повноваження в інтересах населення. Як це насправді відбувається, ми поспілкуємося з головою Луцької районної ради Олександром Омельчуком. Пане Олександре, вітаємо вас в студії «Конкурент ТВ» і водночас, мабуть, буде актуальним вітати вас з Днем місцевого самоврядування. Так, дякую, доброго вечора всім. Вітаю вас всіх причетних з Днем місцевого самоврядування і з Днем Катерини. Ну так, причетних це означає, що якщо насправді серйозно, то місцеве самоврядування, я процитую, це право та змога територіальних громад, як безпосередньо, так і через представницькі органи місцевого самоврядування, впливати на суспільні права в інтересах місцевого населення. Тобто, дійсно, ми всі десь причетні до того процесу, який називається місцеве самоврядування, ну, але ви все ж таки очолюєте цей процес. І в контексті того, що на громади покладена зараз, ну, мабуть, безпосередня роль, да, у цьому процесі, що насправді вже відбувається, от, є щось святкувати взагалі? Ну, звичайно, рік назад почався запущений процес децентралізації по Україні, коли вже всю територію України було покрито громадами. І рік діяльності, ми сьогодні повинні робити висновки, як функціонують громади, які мінуси, які плюси тої чи іншої громади, які є громади спроможні, які не спроможні. Тому є аналіз, є бачення, тому громади так само дають статистичні дані і в адміністрації дають, які звітуються перед Кабінетом міністрів, перед депутатом Верховної Ради. Я думаю, що сьогодні всі прекрасно розуміють, та чи інша громада, є так само і на окрузі, і депутати Верховної Ради, які так само ці дані збирають, і мажоритарщики виїжджають на округи, бачать, аналізують це все і відповідно приймають потім ті чи інші закони. Ну, але проблеми точно є, не все ж було враховано в тих законодавчих актах, які регулювали процес децентралізації. Ну, тепер вже є висновки, чи є можливість адаптувати, змінювати щось, тому що, ну, так, процес пішов, але ми бачимо, що, ну, не все так, як це гадалося. Потрібно робити. У нас спочатку, як відбувається, запустять машину і до кінця не дороблять, 50% зроблять, а потім доганяють. Але треба завжди все вже робити в повному пакеті. Оскільки в нас так само процес на субрегіональному рівні, процес демократії порушений, і в нас не утворилися префекти, не утворилися виконкоми в районних радах, в обласних радах не утворилися. І тому ми бачимо такий величезний перекос, який сьогодні відбувається на місцях. Коли органи, скажімо, префектура, районні ради, обласні ради не можуть впливати на життєдіяльність тих чи інших громад, це є трошки проблематично. І як би депутати Верховної Ради не старалися, скажімо, щось допомогти фінансами, ресурсами, коли немає розуміння знизу, тоді є проблема. Тому потрібно тут в правій площі ще попрацювати над цими питаннями. Ну от є навіть практичні такі ситуації, і вони тривожні. Ну, до прикладу, ми зараз перебуваємо в стадії такої тривоги по відношенню до того, що на польсько-білоруському кордоні, да, відбувається ця провокативна ситуація із мігрантами, псевдомігрантами, як вже фактично відкрито говорять правоохоронці. В області відбувались навчання на цю тему, але, знову ж, ну, не кожен день приїде міністр, не кожен день приїдуть високопосадовці, щоб тут проводити наради. Все кладеться на плечі місцевих. Місцеве самоврядування, звичайно. Тому тут, я рахую, ви правильно сказали, потрібно працювати в ширшому аспекті. Має бути стратегія. Ми вже 8 років в стані війни знаходимося, і відсутня інформація до населення, як діяти їм у випадку широкомасштабної агресії нашого північного сусіда, східного, північного сусіда, можна сказати так. Тому сьогодні як діяти населенню, я особисто не знаю, тому що такої стратегії я не бачу, інформації відсутня по цьому питанню. І покладати це все на місцеве самоврядування, я рахую, це неправильно. Все-таки в нас є Збройні Сили України, є міністерства, є різноманітні відомства. Потрібно робити цей план у випадку збройної агресії, що люди мають робити. Перше.
хто має там очолювати спротив, хто має там їжу готувати, хто має дітей куди там в бомбосховище вести. Ну, а це все відсутнє. То тут треба працювати більш ширше з головами громад, крім голів, треба так само тероборона. Я рахую, ну, поки що я не бачу, що вона дійсно в широкому аспекті існує. Да, вона існує, скажімо, на нарадах, але щоб так конкретно сказати, що от вона є і ми от готові, це все, я цього не бачу. Ну, що стосується, до речі, тероборони, це теж, от вона таку назву має, територіальна оборона, так? Тобто вона якби місцева, це ті підрозділи, які покликані в разі небезпеки забезпечити якраз от тут на рівні цивільного захисту. Вони не повинні виконувати з функції Збройних сил в повному масштабі, вони повинні допомогти Збройним силам. Звичайно, допомогти Збройним сил відбити перший, скажімо, ешелон атак, тому що, крім того, що війна йде по лінії фронту, є ж диверсанти тут всередині. Я розумію, що Служба безпеки не буде справлятися всіма цими моментами. Тому інформація населення має бути присутня. Хто де, на яких позиціях, чим займається, мені невідомо. Але вона мусить бути, скажімо, широкому загалу людей донесена. Є принцип Ізраїля, коли ми бачимо, тисячі ракет випускають, але люди правильно все діють. Де бомбосховища, хто що робить, де ховається, яка зброя, які кордони боронити. І в нас це має бути присутнє. 8 років війни нас чомусь не вчить. Але ми маємо тут діяти дуже швидко відносно цього питання. Це ж, мабуть, зокрема, впирається і в якісь бюджетні моменти, так? На ті самі бомбосховища, на пальне. Ну, є інформація, що та сама тероборона дійсно звертається до органів місцевого самоврядування з такими банальними проханнями: дайте там пального чи транспорт на проведення, наприклад, навчань, там стрільб і так далі. Ну, це все якось дійсно відбувається, допоки нема небезпеки, в такому, це нагадує, там, напівгру. От. Чому так? Це мають зверху вирішити, зрештою, в кінці кінців? Дивіться, на місцеве самоврядування зараз поклали все. Освіту, медицину, культуру, ремонт доріг, освітлення, забезпечення життєдіяльності громад. Забезпечення. То ще давайте їм оборону покладемо на плечі, давайте поліцію покладемо, давайте Службу безпеки, все покладемо їм. То може ми кордони намалюємо, да, окремі? Питання слідуюче. Для чого тоді функція держави? Що вона виконує? Вона має функцію все-таки наглядово виконувати і об'єднувати нас всіх і розповідати, що ми маємо робити у випадку тому чи іншому випадку, правильно? А не покласти на Іванова, Петрова, Сідорова, що ти маєш, це все ти маєш робити. Ми маємо всі бути об'єднані і маємо діяти як моноліт, а не як удільні князівства по всі поставали, кожен по-своєму працює, кожна своя думка. Ні, ми маємо бути, якщо ми називаємося державою України, ми маємо називатися державою України. Ну, пане Олександре, ви, до речі, згадали і про префектів, яких що, немає, так? Ще тобто немає. Цього процесу ще, ну, не дотягнули, так? А вони ж уже потрібні. Я думаю, ці префектура була потрібна, ну, хай там перехідний період, але з квітня місяця цього року вона б мала би вступити в силу, ця префектура, для того, щоб здійснювати нагляд за життєдіяльністю громад. Якщо щось неправильно вони роблять, значить звертатися в суд, щоб заблокувати рішення те чи інше громади. Нагляд, я рахую, що обов'язково має бути, щоб не було там сепаратизму і інших таких самих негараздів, що відбувається. Але поки що цих, ну, цих посад чи що, немає просто немає призначень? Це майже... Є голови районних адміністрацій, голова обласної адміністрації. Це та стара система, да, яка стара система, так. Президентська гілка влади, як ми її так, називаємо. Так, але замість що? Замість голови голів районних рад, ми нагадаємо, районних державних адміністрацій має бути на всю область один? Чи на кожен район? На кожен район має бути префект. Так само є обласний префект, і є у нас 4 райони, має бути 4 префекти тоді районних. Ну їх скрізь по Україні не існує? Ніде немає, ще закону немає префектури. Чекаємо. Чекаємо, так, да, тільки коли. В нас мають мати виконкоми, в районних радах мають бути виконкоми. Так само в обласній раді має бути створений виконком. І це б, скажімо, пришвидшило процеси формування і бюджетів, і прийняття тих чи інших би програм, і фінансування. Це б набагато спростило би ситуацію. Ну, про дороги, наприклад, хто вирішує ці питання? Обласна адміністрація на даний момент.
Ну, є, наприклад, вже така свіжа інформація, що на рівні облдержадміністрацій є ініціатива, щоб і депутати теж брали участь у формуванні списку тих доріг, які ремонтуються. То це якби... В попередній каденції, коли я був депутатом обласної ради, ми створили таку комісію, тимчасову комісію, очолював Цейко Юрій Феодосійович, і де ми рекомендували, бо була чітка співпраця з обласною адміністрацією, де ми рекомендували ту чи іншу дорогу, щоб ми робили. І це було правильно. Сьогодні, на даний момент, я не знаю, чи вона є така комісія в обласній раді, чи немає, я не готов сказати. Але оскільки мені відомо, що обласна адміністрація вже розповідає, які дороги потрібно робити, ну це не є правильно. Перше, в нас є областю керується таки обласна рада, не обласна адміністрація. І тому ця функція має бути покладена на обласну раду. В 2015 році нам вдалося дійсно відстояти і показати приклад всій Україні, що обласні ради командують, а не адміністрації. Бо так було пересмикування, що є обласна адміністрація, а депутат обласної ради – це як придаток є. А ми показали приклад, на чолі з Ігорем Петровичем Палицею показали приклад, що потрібно цінувати депутатів обласної ради. І цей хід був зломлений, переломлений, і ми показали всій країні приклад, як потрібно стрімко розвиватися. Щодо справді укрупнення громад, тобто цей перегляд, ну, скажімо так, базову комплектацію отримали. Да? Mm-hmm. Далі йшла мова про те, що ймовірно деякі громади в силу, ну, більше всього економічних, mm-hmm. да, причин можуть приєднуватись до сусідніх. До 25-го року не приєднаються. Немає такої зараз процедури, щоб до 25-го року вони доєдналися до тої чи іншої громади. Так, да, вони будуть збиткові, але тоді вони будуть скорочувати свій адмінперсонал, будуть скорочувати. Будуть збиткові, значить, будуть думати, які шляхи ще вирішувати, значить, будуть якісь заклади комунальні скорочувати. Але з 25-го року тоді вже, можливо, буде, я рахую, ну не я рахую, а депутат Верховної Ради, що тоді доєднання і вони будуть укрупнюватися. Це буде вже такий загальнодержавний процес? Так, да, це буде загальнодержавний. Mm-hmm. Ну, треба подивитися, зараз не можна за півроку чи за рік сказати, що вже все. Сьогодні кожен голова громади і депутати думають, як розширити, як залучити додаткові кошти в ту чи іншу громаду. Це те саме передивитися договора по оренді землі. Це дуже величезні надходження йдуть. Багато землі пороздавалося взагалі в оренду, скажімо, тому самому депутатам пороздавалося і членам їхньої родини. Багато випадків цих є. Я думаю, що люди знають по своїх громадах, кому роздавалося. Але з нового року вже будуть платити податок 1500 гривень за гектар. Тому чим більше взяв землі, тим більше податок будеш платити. І будуть люди відмовлятися від тої землі. До речі, цей податок, він справді наробив такого навіть галасу вже. Ну, можливо, не всі правильно зрозуміли, про що йдеться. Тобто, що кожен пайовик буде платити? Так, да, кожен пайовик буде платити. Ви маєте пай там 2 гектари землі, значить, з кожного гектара будете платити 3 тисячі. 2 гектари – це 3 тисячі гривень. В рік? Все, в рік, так. Ну, так. А якщо немає коштів, значить, думайте. Або виконавча служба тоді забере. Ну, або ж, відповідно, якщо ви здаєте в оренду, просто виросте ціна оренди. Виросте, а може і не виросте. А може і не виросте, тому що людина буде зацікавлена, щоб той податок заплатити. Тому тут має бути на законодавчій ниві, якби це все прописано, розумієте? Щоб ті люди, що мають землю, щоб їх знову не обдурити, цих людей. Ні, ну якщо дійсно пайовик має там тих нещасних, насправді, 2, ну хай 4 гектари, 5-6, це не той об'єм, на якому можна, ну, шалено піднятися, даруйте, займаючись, ну, а якщо сільськогосподарською діяльністю. Село і пайовиків, там умовно буде 500 гектарів, і людям з 500 гектарів по 1500, то яка сума виходить? Ну, і, ніхто не взяв в оренду, ну це рік каже, я відмовляюся, я не хочу взяти. Угу. І люди будуть вже здавати за безцінь, розумієте, аби їм ті податки заплатити. Це ж теж є питання до цього всього. Ну, тобто тут, як то кажуть, дві сторони медалі. Палка, палка, да. Тому тут, по кому вона вдарить? Більше це буде на порядність тих людей, що беруть в оренду. Але людей просто ставлять в такі умови, що вони будуть змушені віддавати цю землю в оренду. Змушені будуть. Але в нас ще є конкуренція між аграріями. Тому ми розраховуємо, що все-таки ціна виросте ще. На оренду землі виросте. Тому що є конкуренція. І кожен хоче заробити.
Ми ж розуміємо, що доволі велика частка цих паїв справді знаходиться просто в оренді у згаданих вами аграріїв. І... Так, але треба ж рівняти від регіону. От Луцький, Горохівський регіон, там землі в нас найпотужніші, якісніші, а взяти туди Полісся – вже не той клас землі, вже оренда буде менша. А взяти Вінницю – туди візьміть… Яка а податок однаковий? А податок однаковий. Тому тут, я ж кажу, що диференційовано має це все бути. Про якісь такі позитиви першого періоду, все ж таки, ну, наприклад, Луцького району, давайте поговоримо. Позитивно те, що в нас приблизно 70% депутатського корпусу – це нові депутати, коли, які ще не разу не були депутатами, у них є нове бачення, і так само по громадах. Є нові депутати, є нове бачення. Я рахую, що ми все правильно йдемо, і ми маємо все-таки разом подолати цю економічну кризу і показати, що ми рухаємося вперед. Так, але ну, не всі згодні, так от як ви сказали, ми йдемо разом і всі прям тільки задоволені. Разом йдемо, да? Ну а як же ж? Ні, ну, на 5 років вже все, ще 4 роки лишилося каденції, ми мусимо йти разом. Куди ж нам діватися? Ні, я не говорю про те, що ви маєте йти не разом. Звичайно, тільки так. Але ну, проблеми в кожного міста, містечка, які складають в сукупності Луцький район, вони в кожного свої. Там в Грохові одні питання. Тут 15 громад, всі вони різні. Не можна порівняти, що вони однакові, всі різні. І по території, і по лідерах, і... Беріть підгайці і колки. Різні громади. Ну, звичайно. Різні. Ну, то і всі 15 громад, вони всі різні. Тому спілкуємося з всіма громадами. І, повірте, питань дуже багато. Дуже питань, що всередині громад, що в районній раді. Кожен день вони їх все більше, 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 більше. Тому законотворець, і дякуючи В'ячеславу Володимировичу Рубльову, що він завжди тримає руку на пульсі, нам вдається це згладити і... трансформувати в нові закони, і дуже велику роль відіграють асоціації. Це асоціація районних і обласних рад і асоціація по міст України. Асоціація міст України, так. Дуже велику роль вони відіграють, оскільки я був на і буваю на цих нарадах, де обговорюються і піднімаються на поверхню ті питання, які потрібно негайно вирішити. От зараз 4% додавали ПДФО. Додавали. Всі оплески, що додавали, але ці 4% підуть на енергоносії. Тому що зросли світло, зросло і вартість газу зросла. Але, тобто фактично це компенсація. Компенсація, але є такі громади, що це буде недостатньо, цих 4%. А є громади, що газу вони практично не палили, бо там його відсутній газ. Але в них там немає промисловості. Надходження практично дуже маленьке надходження. А в кого, скажімо, газ є, то і промисловості більше. Тому тут кажу, що треба все аналізувати. Ну, от ви сказали на прикладі того, як працює зв'язок через народного депутата і плюс асоціації, так? От дійсно, все ж в кінці кінців замикається на тому, що щось законодавців варто підправляти, да? Чи ухвалювати якісь підзаконні акти, щоб процес пішов. Наскільки це швидко, ну от реально, да, приїхав народний депутат, дізнався про проблему, далі поки в Київ, яка оперативність? Скажу, що районні ради вже рік існують, і ще до кінця, за рік часу, з мертвої точки не здвинулось нічого, так само по префектурах. Тому як цей процес швидко, то ви можете самі проаналізувати. Так само по громадах є ряд питань, які потрібно вирішувати, і теж вони тормозяться. Яка причина? Я думаю, що треба вам запросити народних депутатів і поцікавитися. Так і зробимо. Ну, це вже буде продовження, скажімо. Ну, звичайно, тому що ну, все ж приємно і цікаво розглядати в контексті і в процесі. Ми стільки багато говорили про той процес, як же ж там почнеться децентралізація, які будуть перші там відчуття. Ну, дивлячись на те, як енергійно підходять до справи депутати Луцької районної ради, то
то це дійсно вселяє оптимізм. Я просто повторюю запитання, які є проблеми. Ну, вони, мабуть, є, але ви їх долаєте і не особливо хочеться до них заглиблюватися. Проблема дійсно є. Деякі в нас депутати Верховної Ради взагалі не хотіли чути про районні ради. Угу. Що це їх не повинно бути. Але рік спілкування з депутатами Верховної Ради все-таки вдалося. І завдяки нашому об'єднанню голів районних рад і обласних рад, асоціації наші, нам вдалося все-таки переламати цей ход подій. І нас почули, що все-таки за рік часу зроблений аналіз, що без районних рад буде порушений принцип демократії на субрегіональному рівні. І сьогодні думають, які нам повноваження делегувати, яку фінансову подушку нам забезпечити для того, щоб ми якісно виконували свої функції. Але, повірте, ця робота була тяжка. Рік часу ми збиралися, обговорювали, напрацьовували свої бачення. І це все вилилось на папер. І ми так само це і депутат Верховної Ради донесли, і президент України. І сьогодні ми бачимо, що зрушилось з мертвої точки зору це все. Це і є самоврядування. Звичайно. В самому слові, мабуть, і закладений весь цей зміст. Пане Олександре, я дякую вам за ваш коментар, за те, що завітали. Приходьте, і ми будемо цікавитись роботою громад через вас і через ваших колег. Дякую. Гостем студії «Конкурент ТВ» був голова Луцької районної ради Олександр Омельчук. Стежте за нашим ефіром, підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть нам в соцмережах і телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на екрані. У студії працював Дмитро Ураєв. Всього вам найкращого. До зустрічі в ефірі.